Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як вас звати та звідки ви приїхали? Доброго дня. Я Швець Світлана Вікторівна. Я приїхала з міста Миколаєва. Ви приїхали з міста Миколаєва. Чим ви займалися там до війни? Я там працювала культорганізатором Миколаївського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді та проводила для дітей учнів 1-11 класу, проводила гурткову роботу з науково-технічного напряму. А чим ви займаєтесь на даний момент на території прихистку? Тут я проводжу заняття, ігрові програми для дітей, які оказалися временно переміщеними особами. Ми проводимо кожен день заняття. У нас заняття початково-технічного моделювання гурток. Також ми проводимо різні ігри рухомі. Діти співають, танцюють. Проводимо дозвілевий час. Яка ваша найзаповітніша мрія так на сьогодні? Дуже хочу додому. І дуже хочу, щоб наша Україна перемогла в цій страшній війні. І ми всі повернулися додому. Миру.